Ну і більше про політично-виборчі розклади у Сполучених Штатах, їхні наслідки для України, розпитаю гостя в нашій студії. Це Олексій Бирюченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, радий вас вітати. Дякую, що прийшли. Олексію, навзаєм. Дякую за запрошення. Вітаю всіх наших шановних глядачів. Так, отже, у нас для нас трохи дивна система виборів у Сполучених Штатах. Вона змушує трохи інакше дивитися на соціологічні опитування. От якщо нині загальнонаціональні дослідження дають і Трампу, і Гарріс, умовно по половині, по 50%, а чи це справді означає, що на даний момент їхні шанси абсолютно рівні? Чи може сама система якось і так, і ні. Перетасувати. І так, і ні одночасно. Якщо ми говоримо, да, дійсно в Америці визначаються виборщики і так звані нейтральні, невизначені штати. Да? Ну, от, але кандидат, який може набрати більше голосів просто звичайних американців, він може програти. Ну, відповідно, така ж ситуація була за Трампа, коли він був президентом, що його вибрали виборщики, але він програв по голосам. Uh-huh. Пам'ятаєте? Тому навіть такі курйози нам в цій американській системі виникають. Але в рамках, ми маємо просто розуміти одну просту річ, що в рамках двопартійної системи, сталої двопартійної системи, так чи інакше, все одно є партійні пріоритети, є, відповідно, сенатори, конгресмени, uh-huh. акценти на різних штатах. І по великому рахунку, якщо кандидати, ну, більш-менш рівнозначні, то вони все одно можуть опиратись на свої традиційну підтримку в традиційних штатах. Ну, давайте так називемо. І в будь-якому випадку, хоча б зараз би Байден, або зараз Харріс, так чи інакше, все одно вона буде ситуація 50 на 50 в межах похибки. Да? І дійсно, і тут абсолютно це правда, що саме ситуація в каліблющихся штатах, невизначених штатах, вона буде, в принципі, вирішальною. Тому зараз команди шукають вихід на там і стандартними методами, і нестандартними, для того, щоб все ж таки переконати той чи інший штат, виборщиків, стати відповідно на їхній бік. І, до речі, ця історія з віце-президентом від Камели Харріс, угу. Да, от, в принципі, вибір з цих трьох кандидатів. Який може статися сьогодні, як каже наш спеціальний кореспондент. Астронавт з Аризони, да, ну, угу. Астронавт, в принципі, це класно, враховуючи, що в нього політика така мігрантська, і він дуже критикує Трампа, дуже критикує угу. взагалі, в принципі, республіканців в підході до популістичних їхнього підходу до міграційної політики. Він цікавий цим аспектом, його можна прямо протиставляти Трампу. От. А другий кандидат якраз от з того самого невизначеного штату Пенсильванія. Ага. І враховуючи, що якщо його там Каміла визначить як віце-президента, то, звичайно, він зробить усе, щоб цей штат все ж таки був за демократів. Тому це дуже складно. Одна математика в Сполучених Штатах боротьби за кожен, uh-huh. за кожен підпункт рейтингу свого і збавляння рейтингу опонента, і це завжди дуже цікаво. От, а ця кампанія взагалі пекельна з чорними лебедями, трансформацією виборчих стратегій команд. Ну, мені особисто, як людина, яка професійно займається в тому числі виборами, ну, спостерігати це uh-huh. дуже цікаво. Одне з нещодавних опитувань віддають, згідно з ним, опитані віддали перевагу Камалі Гарріс, а формально у них по 50% опитування свідчить, що вона лідирує. Як вважаєте, буде зберігатися ця лідерська позиція, чи буде збільшуватися оця відстань між кандидатами?
Я думаю, що поки що нема підстав вважати, що щось кардинальним чином буде змінюватись. Камала, чи як ми до ефіру казали, Камала. Так. Вона сама просить себе називати. Так, наполягає її команда, наскільки я зрозумів. Да, вона просто зараз такий стрибок її рейтингу після того, що Байден добровільно зійшов з цих перегонів. А, до речі, на чому? На консолідації. На консолідацію демократів, тому що частина була підтримувала Байдена, частина його, пам'ятаєте, критикувала. Так. З різних причин: суб'єктивних, з об'єктивних, з виборами в Конгрес. А в принципі, такий формат досвідченого чинного президента і вже такої передачі факела, як сам Байден сказав в своїй промові, там новому поколінню лідерів демократичної партії, він в принципі склав остаточно пазл всередині демократичної партії, і можна сказати, що вони свого чорного лебедя, вони свою кризу, направду подолали і вийшли з них сильні. І якраз їхня сила відобразилася одразу у стрибку рейтингу. Але ж не тільки консолідуючий фактор, скажімо, сходження пазлу, зрозумілості виборчої стратегії, оцієї пари, направду, яка зараз кандидатує, і причому не з віце-президентом, а з чинним президентом, кандидатки Камали Харріс. А боязнь Трампа, боязнь приходить до Трампа, це той факт, це та боязнь, яка дуже підживлює саму консолідацію. Боязнь Трампа у кого? У демократів. Звичайно. Яка частина Америки боїться приходу Трампа, на вашу думку? Це антисистемність, розумієте? Трамп позиціонується якраз як дуже такий системний. Системний в знищенні системи? Ні, звичайно. Він зараз, його команда, пам'ятаєте, навіть під час перших дебатів, повинно, що попрацювала була з Трампом, він себе дуже стримано вів, дуже так намагався реалізовувати оце своє гасло «Я об'єднаю всю Америку», показати себе як системний кандидат на фоні, як він сам казав, старого Байдена. Але зараз рівно вся ця зброя обернулася повзмаху волшебної палочки проти нього самого. Проти нього самого. І тепер Камала Харріс каже: ну давай, виходь зі мною на дебати. Дідуган. ABC News, 10 вересня, ти сам на це погодився? І тут, звичайно, вона вже буде казати дідуган. У нас до наступного блоку небагато часу, але як ви думаєте, чим можуть закінчитися дебати Трампа з Гарріс? Ми бачили дебати Трампа з Клінтон, Хіларі Клінтон, так? Ага. Чи буде це реванш? Ні, це буде абсолютно інше, і це буде не в ці дати. Тому що абсолютно очевидно, що, і, до речі, ми про це говорили, якщо не помиляюсь, навіть минулого нашого спілкування, а можливо не з вами. У мене теж все злилося. Що, скоріш за все, дивіться, я раніше казав, що при такій зміні конфігурації Трампу дебати невигідні з Камалою Харріс. Вона бувша прокурор, вона вже протестувала на мітингах, в принципі, лінію проти Трампа, а Трамп ще не знайшов свою лінію в протистоянні Камалі Харріс. Тому він і, не відмовляється від дебатів, тому що це слабкість, про слабкості. Але він каже: я тебе чекаю на Fox News 4-го числа, але ти туди не прийдеш. Що буде, він прийде 4-го на своє Fox News, скаже яскраву промову, а Камала прийде на ABC News 10-го, як і домовлялись, і в гордій самоті, відповідно, також буде говорити свою промову. А от мені здається, потім ці дебати все ж таки відбудуться, коли складеться певна кон'юнктура, що суспільство вже буде їх вимагати, і Трамп не зможе, вибачте, заселених петлять. Перейдімо до наступного блоку. Іран запросив Росії системи ППО для підготовки війни з Ізраїлем. Про це повідомляє видання «Нью-Йорк Таймс». За їхніми даними, постачання комплексів уже почалися. На початок війни очікують з дня на день. Утім, дехто з експертів вважає, що Ізраїль може першим завдати превентивного удару по Ірану. Нагадаю, верховний лідер Ірану Аятолла Алі Хаменеї наказав завдати прямого удару по Ізраїлю –
після вбивства ізраїльтянами одного з лідерів Хамасу Ісмаїла Ганії. Це сталося 30 липня під час відвідин Ірану в день інавгурації нового президента. Пізніше стало відомо, що Тегеран через Угорщину попередив Ізраїль про намір напасти на нього, на цю країну. Ну і більше про ситуацію в Ізраїлі розпитаю ізраїльського політолога, підполковника запасу Цахалу Ар'є Зайдена. Він долучається до нашого прямого ефіру з Ізраїлю. Пане Зайден, вітаю вас. Вітаю, добрий день. Добрий день. Напередодні держсекретар США Блінкен заявив, що Іран і Хезбола можуть атакувати Ізраїль протягом від 24 до 48 годин. У декого з українців це викликало болісне дежавю, адже це нагадує, як 2,5 роки тому США публікували схожі попередження щодо нашої країни. Наскільки готовий Ізраїль до атак? Ізраїль повністю готовий до атак разом з коаліцією інших країн. Всі сили ППО знаходяться в бойовій готовності. Інші, все ще резервісти, знаходяться вдома, тому я можу з вами розмовляти. Тобто підготовка пройшла. І вчора, кожного дня, речник армії оборони Ізраїля надає нової інформації, і вже третій день до ряду ми отримуємо те, що ніяких змін немає, і все так і відбувається. Тобто всі поки що сплять спокійно, так і майже закінчилася бутильована вода. Але це, як завжди, деякі частина суспільства, яка все ж таки більше віддається пам'яті. А на відміну від України, Ізраїль невелика країна, і хоча в цьому випадку, якщо небезпека насувається з півночі, можливо, певна глибина тилу може бути наявна. Як дається, оце цікаво, як дається берігати мирне населення? Як виглядає евакуація? Евакуації немає через цю загрозу, тобто ті люди, які були і евакуйовані з півночі після 8 жовтня, коли Хезболла також прийняв участь у війні, підтримав Хамас. Ті 60 тисяч все ж таки знаходяться в центрі країни. Деякі, більшість людей повернулася на південь, там трохи спокійно. Хоча також іноді ви чуєте удари по населеним пунктам. А от всі інші, ну, просто знаходяться вдома, шукають, дивляться, перевіряють, де знаходяться суспільні бомбосховища. І все, 28% з будинків в Ізраїлі не мають отих мамадів, тобто таких кімнат, в яких можна сховатися. Але, ну, так же, як і раніше, як це було 2 роки назад, і більшість років тому, люди, які будуть почувати себе невпевнено, підуть ночувати в бомбосховища, а інші залишаться повдома. Українці нещодавно, ізраїльтяни набагато давніше звикли жити з оглядом на воєнні загрози. А цікаво дізнатися, чи спричиняють такі повідомлення панічні настрої в суспільстві, чи ажіотаж, наприклад, ну, на продукти? На воду здебільш, на продукти менш. Ажіотаж існує, але такий обмежений. Це не так виглядає, як це було на початку коронавіруса. Окрім того, менше корок, і це непогано. Більше працюють з дому, більше сімей не знаходиться разом з дітьми, для того, щоб це, що треба, тобто бути разом. Ну і все, але все ж таки не відчувається. На фінансових ринках таке є трохи відчуття, але це після того, як і японські ринки так, додали підвищенням облікової ставки. Так, натяком на кризу, то тут вже трохи важко зрозуміти, чи то Іран, чи то японці, чи то Сполучені Штати. Скажіть, будь ласка, ізраїльські воєнні операції, вони, ну, принаймні для українського глядача, так, новин, вони такі точкові, вони тихі, і навіть не завжди Ізраїль після них про них говорить, частіше говорять про них вже там якісь інші сторони.
Навпаки, ми всі бачили відео з цими сигналами десь там в пустелі, оці всі гучні анонси про те, як ми зараз вдаримо по Ізраїль, я маю на увазі Іран, так, оголошує. Про що це може казати? Ну, ми ж знаємо з вами, що та собака, яка гавкає, вона рідко кусає, і навпаки. Так, тут я з вами згоден. Я дійсно не думаю, що буде завдано удару. І з іншого боку, Ізраїль на превентивний удар спроможен, але треба зрозуміти, що превентивний удар не приведе до перемоги. Тобто уряд Яту не перестане існувати, навіть якщо всі наші F-35 та F-16 перетнуть кордон Ірану і зададуть ударів ще раз і ще раз. Війну неможливо виграти з повітря. Boots on the ground мають тут значення. Якщо ви точно хочете знищити, ви повинні прийти туди фізично. Фізично, зрозуміло, військові Ізраїлю не можуть прийти в Іран, де не настільки велика армія, а коаліція, здебільшого американські військові, на поки що їх політична влада не готові до нової операції «Буря в пустелі». Тому це все виглядає як, можливо, трохи більший по обсягу раунд, але все ж таки раунд всієї тієї війни, яка конфлікту, який продовжується і буде продовжуватися, на жаль. Пане Зейден, я вам дуже дякую за ваш час, за цю коротку розмову. І ну, я бажаю Ізраїлю миру або миру через перемогу. Дуже вам дякую. Тода раба. Навзаєм і дякую вам за запрошення. На все добре. Дякую вам. Це був Ар'є Зейден, ізраїльський політолог, підполковник запасу Цахалу. Дякую. Тож, чи нападе Іран, як загострення на Близькому Сході може відбитися на допомозі Україні? Продовжимо про це розмову з нашим гостем Олексієм Буряченком. А пан Олексій, отже, ви чули нашу розмову з паном Зайденом. А скажіть, будь ласка, от на вашу думку, ці всі гучні анонси Ірану, вони до чогось дійсно призведуть? Я розумію, що прогнози, я зараз вимагаю фактично прогнозу, але от на вашу думку, наскільки Іран виглядає серйозним супротивником Ізраїлю? Ну, це вже більш конкретне запитання. Звичайно, він дуже серйозний опонент Ізраїля, суперник, ворог, навіть можна і так сказати. Але ми знаємо, що Іран зазвичай діє через проксі. Проксі вже готово. Проксі вже готовий, і не тільки проксі, але ми чудово розуміємо, що ну і не тільки, що в разі повноцінного втягнення в війну Ірану втягнуться і інші його партнери, так чи інакше, проти, точніше, навіть не його партнери, а більше опоненту Ізраїлю, і виходить, що партнери Ірану. Це той самий Ємен, ну, частина, да, яка там, знову ж таки, являється проксі Ірану. Це, ну, Ліван, це, ну, якби, очевидно, тут нема про що говорити. Хазболи, да, от, там, фактично, вони вже так владу захопили або ще там буквально там залишилося їм крапля до цього. Ірак, знову ж таки, там є також сили, які готові будуть. Тобто не виключено, що фактично Сирія. Піврегіону так я накинеться на Ізраїль. Я до цього і веду. Тому цю загрозу потрібно сприймати максимально серйозно. І тому я так десь трішки підзавис на вашому першому запитанні, тому що воно дуже серйозне. І зараз, але на противагу цьому дуже багато сил розуміють наслідки втягнення безпосередньо Ірану в війну і роблять усе можливе, щоб цьому запобігти і купувати цю проблему. Це, звичайно, Сполучені Штати, це Європа, і більше того, я вам скажу, навіть Китай робить зусилля ми для зараз того, щоб по Китаю. Ну, ви знаєте, я на свого улюбленого коня завжди вскочу, але трошки пізніше про Китай. Добре. У мене є про це запитання. Дивіться, один з таких от анонсів, так би мовити, в лапках, які робить Іран, це погроза повернутися до виготовлення елементів, так, для ядерної бомби чи там ядерного заряду. І, до речі, про те, що Іран може розпочати виробництво цих матеріалів за два тижні тому попереджав Блінкен. І він два тижні тому сказав, що за два тижні Іран може почати.
А чи реальним вам видається те, що Іран зараз може, ну, фактично зробити ядерну бомбу? От дивіться, нікого ж не секретом, в принципі, це офіційна інформація, що Іран вже знаходиться на досить серйозному рівні по збагаченню урану, да? Безумовно. А от, це відкрита інформація, тому абсолютно очевидно, що, скажімо так, Іран може говорити не все. І тому ми можемо обґрунтовано припустити, що він може вже зробити так чи інакше, в тому числі за допомогою ядерних технологій Російської Федерації, я це абсолютно не виключаю, ядерну бомбу. Зараз актор, скажімо, третя сторона, яка дуже зацікавлена в початку війни, це саме Російська Федерація. Держава-терориста, спонсор тероризму. Їй потрібно відволікти увагу від України. Абсолютно, відтягнути фокус уваги, змістити. Абсолютно, да. От. Я навіть це вам вже скажу... було 7 жовтня минулого року, після того увага поступово повернулася знову до України і... Да. Да, і мені здається, що навіть вбивство Ханія, да, Хані, це також, я думаю, тут без Російської Федерації не обійшлось. Ну, тому що людина собі сидить постійно в Катарі, приймає зустрічі, приймає колег, приймає друзів в невеличкому Катарі, який не настільки мобілізований, як Іран. І щось, я маю сумнів, що якщо це потрібно було б Масаду, що він цього б не зробив в Катарі. Да? Тим паче, що так же... Може, навіть не за допомогою якоїсь там ракети чи що? Так в тому... Вот, а це друга причина. Це зроблено показово. Це абсолютно, зроблено, щоб абсолютно. Про це неможливо було переховати. Це да? Шоу. В будь-якому це, разі, це, хто б це не зробив. Да, це не новічок за ручку двері. Це показова страта. Абсолютно. Вот. І де? В Тегерані. В Ірані. Тобто зараз це виглядає як абсолютно умисна провокація, втягування Ірану в війну, а якщо в повноцінну війну зі всіма його проксі, зі всім, і ми розуміємо, що тоді втягнуться і інші, про які ми щойно говорили. І тоді, так, я підходжу до відповіді на ваше центральне запитання по ядерній зброї. Якщо це відбувається, застосування ядерної зброї в цьому конфлікті, причому не державою, а знову ж таки якимось терористичним проксі, ця вірогідність збільшується в рази, на превеликий жаль. Роль Китаю в регіоні і в даній історії, я ще не хочу називати це конфліктом чи війною, боронь Боже, в даній історії. Ми знаємо, що 23-го, здається, липня у Пекіні 14 організацій палестинських, ну, з Близького Сходу, скажімо так, серед яких і Фатх, і Хамас, підписали те, що називала преса угода, так звана угода національної єдності. Що робить Китай на Близькому Сході? Яка сфера інтересів, на вашу думку, і що він взагалі намагається досягти? Ну, це ж очевидно. Його шовковий шлях і сухопутний коридор до багатих ринків Європейського Союзу. Це їхня стратегічна ціль вже абсолютно. Багато десятиліть. Китай не воює, Китай торгує. Да, він, да. До речі, а навіщо йому війна? Ну, навіщо йому війна? Близький Схід, як і Середня Азія, це його маршрут. Там же ж має бути дві нитки да, паралельних. Так, так, так. Вони вже ж там перестраховуються, тому що коли вони поклали всі яйця в одну корзину на Російську Федерацію і Білорусь, вони ж сильно опеклися. Да? Ну, от. І зараз вони це роблять... На їхні яйця сів російський ведмідь, я би сказав. Розчавив частину. На них сів, да, так. Да, да, да. Ми прокурячі, якщо щось. Да. Ну, одним словом, Китай дуже не зацікавлений. В роздмухуванні цієї великої війни. Тобто в цій рамці варто сприймати оці намагання Китаю, які він, звісно, подає як великі дипломатичні перемоги, намагання Китаю примирити там Іран, Саудівську Аравію, так? Не те, що навіть примирити. Дивіться, Китай дуже прагматично і китаєцентрично підходить до всіх абсолютно. Питань. Абсолютно. Стосовно китаєцентрично згоден повністю. Він каже, друзі, дивіться, все дуже просто. От нитки. Make business, not war. Та абсолютно. Вони приходять через ваші країни. Ви за це будете отримувати дуже серйозний транзит. Але нам потрібно одне, щоб він йшов.
був стабільним, щоб він був стабільний, да, абсолютно. Вони щоб ж навіть експреса доїжджало вчасно. Так, от навіть дестабілізація тієї самої Грузії, да, внутрішня зараз з підливанням вогонь там Російської Федерації. Вона ж так, вона на шляху, і цим зараз Російська Федерація буде шантажувати Китай. На вот, і Китай уже розуміє, що цей варіант через Грузію він складний, і вони вже думають, може цю перевалку зробити через все ж таки через море одразу в Азербайджан і в обхід Грузії. Буквально трохи залишається часу. Головне запитання, не головне, одне з важливих. Чи здатен Ізраїль на удар у відповідь? Ну, прецеденти були, і, в принципі, у ізраїльтян є одна тільки ізраїлецентричність, правда? Всі здатні і на превентивний удар, і на удар у відповідь. Перепрошую, я мав на увазі превентивний, я умовився. А я ж відповідав на всі запитання так, одночасно. Так, да, і граємо на всіх досках. На будь-яке ваше запитання ми дамо будь-яку відповідь. Ні, направду всі. Превентивний удар, так. Всі можуть зробити як превентивний удар, так і удар у відповідь, якщо буде удар на сторони. Але допоки виглядає наступним чином, що все ж таки Іран готується до ракетного удару, тому що він вже це опублічив. Пройшла в них ставка, пройшла в них рішення. РНБО, інформаційна кампанія, політична заява Айатолла. Тобто, скоріш за все ж таки ракетний удар. І це вже питання репутаційне, да, до Ірану. Він скоріше все відбудеться. Але, але поки що, мені здається, на цьому можуть обмежитись. І от безпосередньо включення Ірану в гарячу фазу, таку прямо на землі, як кажуть військові, поки що цього, ну, скоріше все, не буде. Давайте про ще одну гарячу тему. Не хочу казати гарячі регіони, гарячу точку. Теж боронь Боже. Але тиждень протестів у Великій Британії. Уряду досі не вдалося придушити заворушення після вбивства трьох дівчат у Саутпорті. Мітинги праворадикалів перетворюються на сутички з поліцією, закінчуються погромами і мародерством. І як влада збирається взяти ситуацію під контроль? Чому в погромах звинувачують Росію? Про все розкаже наша британська кореспондентка Світлана Жернецька просто зараз. Це Веймут, тихе приморське містечко, сколихнули протести праворадикалів. Схожа картина й в багатьох інших британських містах. У такий спосіб ультранаціоналісти висловлюють невдоволення прибуттям мігрантів до країни. Головні мішені протестувальників – мечеті, а також готелі, в яких розселяють новоприбулих біженців. Якось цей Holiday Inn у Роттергемі. Праворадикали підпалили одну з будівель готелю з електрогенератором. Шибки приміщення розбили камінням, цеглою та пляшками. Урешті поліції вдалося зупинити нападників. Ось що вони залишили по собі. Друзки у нез'їденому обіді, розбиті віконні рами. Гості готелю – не лише мігранти. Усіх їх разом з працівниками переправили у безпечне місце. Ви самі бачите, які жахливі наслідки. Під час протесту це був шок і страх. Я теж був тут разом із додатковими командами поліції та медиків. Персоналу та мешканцям довелося забарикадуватися в готелі, але мітингарі розбивали вікна та намагалися підпалити будівлю. Весь тиждень у різних містах країни тривали бунти та заворушення. Вони почалися у Саутпорті. Саме тут минулого понеділка 17-річний Алекс Рудакубана напав з ножем на учасників заняття в дитячому центрі. Загинуло троє дівчаток – 6, 7 та 9 років. Його ім'я не розголошували до суду через неповноліття. А в інтернеті нападника назвали мігрантом, який прибув до країни торік і сповідує іслам. Все це виявилося неправдою. Хлопець народився та виріс у Британії в сім'ї християн. Це оголило проблеми з соцмережами. Вони спрацювали як ракетний прискорювач у поширенні дезінформації та організації насильства. Компанії соціальних мереж повинні взяти на себе відповідальність за скоєне. Ми також маємо переконатися, що злочинна діяльність онлайн буде переслідуватися. Журналісти-розслідувачі знайшли російський слід в поширенні дезінформації і зафіксували активність фабрик тролів РФ. Але в Британії поки що фокусуються на придушенні бунтів, а вже потім розбиратимуться з їхнім розпалюванням онлайн. Відповідальності не уникнуть ані ті, хто фізично брав участь у заворушеннях, ані ті, хто спонукав до них в інтернеті, обіцяє прем'єр.
Я зосереджений на тому, щоб зробити все для припинення цього безладу, щоб кримінальна відповідальність була невідворотною. Саме тому я попросив якнайшвидше ідентифікувати та назвати імена причетних до насилля. Багатьох уже заарештовано. Декому висунуто звинувачення, дехто просто зараз перебуває в суді. Прем'єр уже стикався з протестами такого масштабу, коли працював головним прокурором Англії у 2011-му. Тоді в країні заколоти тривали 5 днів. Стармер забезпечив цілодобову роботу суддів і дозволив застосовувати довші та суворіші покарання. У 2011-му двоє чоловіків дістали по 4 роки за ґратами за підбурювання у соцмережах. Це були найжорстокіші заворушення в Британії в сучасній історії. І тоді відповідальність наздоганяла порушників ще довго після закінчення подій. Так само нині поліція попереджає – знайде кожного. Офіцери працювали всю ніч і почали встановлювати причетних до цих жахіть. Вони впевнені, якщо ви були там, ми вас знайдемо. І ви відповідатимете за свою участь у насильстві. Кількість арештів в країні вже близько 200. Уряд сподівається стримати бунти завдяки швидкій кримінальній відповідальності учасників. І поки що не збирається виводити на вулиці армію, щоб не розпалити ситуацію ще більше. Але цей варіант можливий, якщо протести триватимуть далі. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини». Від складних форм впливу на кшталт протестів та інформаційних кампаній до простих методів впливу убивств. Про методи роботи російських спецслужб на Заході продовжуємо говорити з нашим гостем у студії. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад у нас в студії. Якщо ви його не знаєте раптом, я думаю, що навіть було зайве моє представлення, але тим не менше, пане Олексій. Дякую. Зайвим не буде. Добре, домовилися. До антиімігрантських заворушень, так, як пише Телеграф, перепрошую, могла призвести публікація фейкової новини на сайті Channel 3 Now, нібито пов'язаному з Росією. І нібито він саме першим назвав підозрюваного вбивстві дівчат цих трьох у Саутпорті мусульманами, мусульманським біженцем, перепрошую. Справжній 17-річний підліток, якого підозрюють. Він затриманий, до речі. Так. Він християнин. Mm-hmm. Він народився в Британії. Mm-hmm. Аналіз Телеграф видання показав, що channel оцей 3 Now – це частина мережі дезінформації. Чи могла тут мати місце помилка? Тому що channel, здається, потім вибачався, щось таке, написав, що ми там розмістили, ми помилилися і так далі. Так от, чи це була помилка, чи це була частина, ну, варто сказати, глобального плану з дестабілізації? Так, ми ж бачимо, що на превеликий жаль, Російська Федерація в межах того, що раніше вона була глобальним гравцем, вона намагається багато де дестабілізаційні активності провадити у світі. Причому абсолютно різні. Наскільки ефективно, наскільки тонко, наскільки і тонко, і ефективно, на превеликий жаль, ми от з вами на паузі говорили про Малі. Я думаю, що це також рука Кремля. Я думаю, що ви зараз передасте коротко той сенс, я не буду точно проти. Ну, коротко, сенс дуже простий. Коли військова хунта в 22-му році, да, захопила владу в Малі, і, по суті, вона близький партнер Російської Федерації, там працює Вагнер, в тому числі по придушенню, ну, ці осколки, да, по придушенню опозиції внутрішньої. Да, от. І зараз росіянам потрібно було на фоні проведення цього обміну, на фоні того, що Росія намагається, Путін намагається показати, що він договороздатний, що він виконує зобов'язання. Виходить на прес-конференцію Яшин, Карамурза, розказують про зняття санкцій до Російської Федерації. І на фоні цих процесів Малі, ніхто ж не буде розбиратися, яка там влада в тому Малі. Да? Вони виходять заяву. Дехто може і буде, але не всі. Точно. Та не всі. Ну, от, повірте, далеко не всі. Просто почитають десь в газеті чи в інтернеті. Заголовки почитають. Чи розірвали відносини і зв'яжуть в одному реченні Україну і підтримку тероризму.
Ні, Україна зробила зараз все, щоб відкинути це звинувачення, необґрунтовані абсолютно. Вийшла заява МІДу, про це говорив Кулеба, що це необґрунтовано, що це без перевірки. Ну, але ж Російській Федерації кинуто, не так? Це потрібно, ніби, правильно. Як в тому анекдоті про те, що ложки знайшлися, а цей звичайно, осад залишився. Звичайно, так. І все це зараз, як я вже вам казав, воно діє, перш за все, направлено на свідомість людей, на американців, на європейців, які підтримують на Україну. Їм тобто зараз головна задача зараз позбавити нас, розмити цю... Розмити, да. Тобто вплив раніше був на політиків, да. А політики показали, що вони міцні, да, за наслідками виборів. А от суспільна думка, з нею можна працювати. Тобто робиться ставка на певні вибори, чи робилася ставка на певні вибори, і робиться ставка на зміну вони суспільної кажуть, думки. Що підтримка України – це дорого. Це дорого. Це старий сенс. Так. Ескалує десь ситуацію, найбільшу ядерної держави світу. Треба припиняти вогонь, домовлятися. Дивіться, Путін договороздатний, Путін тримає зобов'язання по цьому обміну. Да? Це все російська фейк-машина пропагандна вкидує. І ще і ця історія з Малі, розумієте, вона дуже сильно підливає масло в вогонь. Дивіться, якщо ви не помиляєтеся, а я нагадаю, що це припущення, в таких форматах ми можемо пропускати. Це аналітика. Це аналітика, абсолютно. Якщо ви маєте рацію, чи в цій же схемі знаходиться британська ситуація? Абсолютно в цій. Так подивіться, навіть робота правоохоронних органів і заяви лідерів Європейського Союзу за наслідками виборів до Європарламенту. Абсолютно кліше. Був порушений же ж цілий ряд був кримінальних справ, особливо в країнах Східної Європи, по російському впливу, російського фінансування ультраправих рухів. Були і навіть ще до виборів були ці скандали? До виборів, і потім за наслідками виборів були обшуки, були арешти політиків, були заборони цілих політичних рухів. Тобто це питання, воно вже вийшло не в політичну, а в юридичну площину. Тобто ми можемо його абсолютно сміливо констатувати, що Російська Федерація, використовуючи ультраправі рухи, ізоляціоністські рухи, вона намагається послабити Європейський Союз. Тобто механізм, як його уявляє собі оця гіпотетична російська, не знаю хто, Гебня, наприклад, так? А він такий. А там ціли інститути вже займаються в рамках гібридних воєн, гібридної доктрини Герасимова. Це далеко не тільки ФСБ. Механіка цього, чи, як я стосовно Росії дуже часто кажу, перистальтика цього, перепрошую глядачів, вона така. Тобто розбурхати оцей безлад і таким чином послабити лівих, послабити і країну в цілому. В цілому, звичайно. І тим посилити паче ізоляціоністські настрої. Так. І відтак. Слухайте, це ж дитина знає. Британія імперія в минулому. Так, так. А ще острів. Ще й острів. Там величезна кількість так чи інакше мігрантів, причому вже в якомусь поколінні так чи інакше. Так. Тому особливо навіть сильно прикладати зусиль не потрібно. Потрібно просто мати факт. Але Британія ще й має свідомість колишньої імперії. Тобто вона, наприклад, англійська мова дуже терпима до акцентів. Наприклад. Да. А як оцю глобальну свідомість британців, вона змінилася останнім часом? А ви подивіться на футбол. Ні, футбол. Ні, а ви подивіться інше. На футбол. А де найбільш агресивніші вболівальники в світі? Де ультрас? В Британії, звичайно. Бо італійські там. На чому побудована їхня основа? Десь на російських лозунгах. І це все є зараз в Британії. Його просто потрібно російській пропагандистській ФСБшній машині обережно дістати, знайти необхідний факт. От як в цьому конкретному випадку, да? Який збудоражив суспільство, і його підживити максимально інформаційно. От що вона і робить. Тобто Росія в даному випадку вже давно сама не створює факти, не створює інциденти. Вона використовує природні, які вона, є. Вона грає в айкідо, вона бореться як айкідо, вона використовуючи насправді, енергію. Вона є насправді, потім чик підсилила. Все, і Британія випадає, в Британії протестні рухи, Британії вже не до допомоги Україні, а хто
хто був найбільш радикально підтримував Україну? Хто нам перше дав серйозні танки? Хто нам найперше дав далекобійну ракетну зброю? І так далі, тому більше подібне. Того, хто навіть іноді піднімає тему цієї єдності вісі Британія, Балтія, Польща, Україна, так? І Британія є одним із наших, а можливо і найрадикальнішим прихильником підтримки України. Британія, а така дестабілізація, Штати, і ось буквально, да, вона виводить її тимчасово з активної геополітичної повістки. Пане Олексію, я вам дуже дякую. Ну, дуже цікаво. Продовжував, як я завжди кажу в таких випадках, я би ще продовжував, але час, ефірний час. Дякую, я нагадаю, що гостем сьогодні у студії був Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Я вам дуже дякую за цю розмову.